Світ ще на крок наблизився до термоядерної електроенергії. У лабораторії під Оксфордом на 5 секунд створили маленьке сонце і отримали від нього 59 мегаджолів корисної енергії. Це вдвічі більше, ніж аналогічний світовий рекорд, встановлений у 1997 році. Загалом обсяг енергії досить посередній. Його вистачило б, щоб закип'ятити коло 60 електрочайників. Однак він ще більше наблизив дослідників до завоювання практично невичерпного джерела чистої енергії майбутнього. Експеримент також підтвердив концепцію термоядерного реактора ITER, який півтора року будують на півдні Франції. Ось уже понад півстоліття фізики світу намагаються взяти під контроль термоядерний синтез. Саме він живить енергію зірки нашого Всесвіту, зокрема Сонце. У надрах під впливом величезної гравітації атоми водню буквально вдавлюються один в одного, вивільняючи енергію. Реакція триває мільярди років. Проте на Землі повторити це виявилося дуже складно. Гравітація тут не така сильна, тому для запуску реакції потрібно не 10 мільйонів градусів, як на Сонці, а коло 100 мільйонів. Жоден із відомих металів не витримає такої температури. Ще в 60-х роках радянські вчені вигадали, як утримувати розжарену плазму за допомогою магнітних пасток у тороїдальній камері у формі бублика. Так вона не торкається стінок. Тепер цю реакцію хочуть збільшити до промислових масштабів. Проте донині для проведення реакції потрібно було більше енергії за ту, яку вдавалося отримати від синтезу.